функції Microsoft Excel. Як перетворити всі символи рядка на нижній регістр? У Word для цього є спеціальна кнопочка, а от Excel такої кнопки немає. Але в Excel є спеціальна вбудована функція Lower або строчна. Про неї сьогодні і будемо говорити. Це функція для роботи з рядками. Вона перетворює всі символи рядка в нижній регістр, або, простіше кажучи, робить їх маленькими. Вона приймає для обробки всього один аргумент – рядок, з яким і буде працювати. У цьому рядку вона залишить без зміни всі символи, крім прописних, тобто великих букв. Вони будуть перетворені на нижній регістр. Розглянемо приклад. У клітині B2, вона виділена жовтим кольором, знаходиться текст помилково надрукований великими літерами. В блакитній клітині напишемо формулу, яка це виправить. Пишемо знак рівняння lower в дужках B2 та натискаємо Enter. Дивимось на результат. Всі літери перетворились на малі. Інші символи, знак питання та пробіли залишились без зміни. Якщо у вас російська версія формул, то пишемо знак рівняння строчно в дужках англійською B2. Натискаємо Enter. Результат той самий. Всі літери стали маленькими. Для зміни регістру в Excel є ще дві вбудовані функції. Це Upper пропис та Proper пропнач. Посилання на їх огляд зараз з'являться в правому верхньому куті вашого екрану. Якщо у вас залишились питання по роботі цієї функції або взагалі по роботі з Excel, залишайте їх в коментарях під цим відео. А на сьогодні усе. До побачення!